Василь Симоненко. Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибилися сил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Мільярди зариті в чорнозем, мільярди щастя розвіяні у прах. Душа горить, палає лютий розум, і ненависть регоче на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі убиті ожили, то небо від прокльонів посіріле, напевно препнуло від сорому й хули. Тремтіть, убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш купил. Ви чуєте, на цвинтарі ілюзій вже немає місця для могил. Уже народ, одна суцільна рана, уже від крові хижіє земля. І кожного катюгу і тирана уже чекає сукана петля. Розтерся, зацьковані, убиті, підводяться, ідуть чинити суд. Їх прокльони, злі й несамовиті, впадуть на душі плісняві й ситі, і загойдають дерева на вітці апостолів злочинства і облуд.